27 вересня біля стін Криворізького відділу поліції з'являється нове обличчя у формі. Це полковник Лукашов. Саме його сьогодні представили особовому складу як нового очільника криворізьких поліцейських. Уродженець Росії, який ще в дитинстві з родиною переїхав до Луганської області. Саме там, у рідному селищі, і розпочалася кар'єра поліцейського. Працював на посаді оперуповноваженого, згодом був начальником дільничних інспекторів, а з 2016-го очолював поліцію у Кам'янському, де служив донині. Представити нового керівника приїхав нещодавно призначений начальник поліції області. Призначили сьогодні нового керівника міста Кривого Рогу Лукашова Сергія, полковника поліції, який перебував до цього на посаді в місті Кам'янське. Причина його призначення – навести порядок в місті. Лукашов – позитивна людина. Я думаю, що він зможе подолати всі ті складні задачі, які перед ним поставили. Незважаючи на те, що представлення особовому складу керівника Криворізького відділу поліції пройшло без ЗМІ, новий начальник поліції міста вийшов поспілкуватися з журналістами. Для полковника Лукашова це вже п'яте місце несення служби. Про Кривий Ріг правоохоронець поки що не знає нічого. Проте запевнив, за тиждень вивчить криміногенну ситуацію у місті та підкреслив, основним напрямком роботи для нього стане боротьба з наркобізнесом. Для мене це значне підвищення, по-перше, тому що особового складу тут майже втричі більше, ніж в Кам'янському відділі поліції. В Кривому Розі я раніше не працював, не знаю жодного людину тут в Кривому Розі, мені не знайома. З свого опиту я скажу, що тут підход у мене різний. Є дуже багато працівників місцевих, яких можливо буде підвищити на вищестоящі посади, вони будуть успішно працювати. Але, можливо, будуть і люди, з якими я раніше десь працював, яких я добре знаю їх професійний підхід. Можливо. Ну, мені треба ще ознайомитись. Проблеми, які турбують Кривий Ріг, розказали новому керівникові поліції і нардепи від «Слуги народу» Юрій Корявченков, більш відомий як Юзік, Владлен Неклюдов та Юрій Кисіль. Саме у компанії цих народних депутатів новий начальник і зайшов до стін відділу. Ми домовились за те, щоб було все по закону і щоб люди в місті побачили, що поліція працює. Депутатська підтримка в першу чергу. І обіцяли для депутатську нового, підтримку для в будь-яких нового питаннях. Головне завдання, ми будемо завершувати, розумію. Головне завдання – це відповісти на великий запит суспільства. І призначення нового очільника – це відповідь на великий запит суспільства, який був на виборах. 73% він приїхав сьогодні, він незалежний. Зазначу, до призначення Сергія Лукашова Криворізький відділ поліції очолював Іван Балабан. На посаді пропрацював лише півроку. Про подальше місце його направлення для проходження служби поки що невідомо. Ганна Штонда, Олег Ярмолінський, Микита Бондаренко, Перший міський.